Так, друзяки, всім привіт. Хто помнить, я рекомендував Катю по поводу, щоб у неї купляли кофе і ходили до неї в кафе, в Харкові знаходиться її кофейня, пить кофе. І от вона приїхала в гості, і раді інтересу в неї попитаємо, що за кофе, де вона знаходиться, і вона все подробно розкаже. Також приїхала Катіна. Катя – це племянниця моєї жени Віки, а це Валя, мама привіт. Каті, сестра моєї Віки. Рідна сестра. Двойняшка. Ну, двойняшка, так. Да. А, так, да, не близняшка, а двойняшка вони, так. Да. У них там 15 минут різниці. І от дивіться, багато із вас, хто дзвонив, заказував у Каті кофе, арабіку. І багато питань мені задавало, що за кофе, де вона його бере, там, де вони знаходяться. Ну, все подробно розказати, а я якби сам мало чого знаю. І от зараз Катя приїхала, вони приїхали в гості, ми їм покажемо поросят і попитаємо неї заодно. Що за кофе, що і як? Катя, де ви знаходитесь? Да. Привіт всім. Ми знаходимося у Харкові. Знаходимося ми у районі Нові Дома, це Танкопія 23. Ось, крім того, що у нас є своя кав'ярня з банкетною залою, де ви можете провести свята, ювілеї, дні народження і так далі. Окрім того, ми ще займаємося обсмаженням кави. Я особисто регулярно контролюю цей процес від зеленого зерна, яке нам приходить, до етапів обсмаження. Кава у нас 100% арабіка, ніякого робусти, нічого ми не мішаємо, не додаємо. Стас особисто пив і дуже багато відгуків від вас про те, що кава дуже смачна. Кава з різних регіонів, тобто якщо що, пишіть питання, я вам підберу, підберу помол, підберу зерна і домовимося з вами. Ну, а якщо ми хочемо там піти до вас попити кофе, можна зарані позвонити, забронювати столі там чи як? Так, да, ми знаєш, що можемо зробити. Ті, хто прийдуть з каналу Водолага Стасян, ага, скажуть, що ми з Водолага Стасян. Підписчики. Підписчики. І 10% знижку зробимо. От, бачите як? І за мене вам 10% зроблять. Допустим, не 100 гривень, а вже 90 буде. Так, у нас смачні тортики, у нас смачна кава, тому Танкопія 23 також чекаємо, будемо раді. Катя, і скажи свій номер, бо багато людей не знають, як зайти під відео або в коментарі. Ага, так, мій номер телефону 066-25-51-301, Катерин. Дзвоніть або пишіть у будь-який вайбер, телеграм, меседжери. Ну так, тепер дивіться друга пропозиція вам. Хто нововодолажський, ну наші місці водолажські? Катіна мамка Валя займається... Валя, розказуй чим. Доброго дня, я всіх вас вітаю. Ми займаємося обладнанням. У нас обладнання таке персональне обладнання, яке допомагає при болях у спині, при болях у суглобах. Тобто робимо витяжку нашого хребта. І ми всіх запрошуємо до нас, в наш салон. Ми знаходимося у Новій Водолазі, кооперативна 2. Будемо чекати вас. І також буде скидка вам, як від Стасяна, від вашого, від його каналу, буде вам скидка. Приходьте, запрошую. Кажіть, ми теж дивимося, Водолаза Стасяна, буде скидка. Я вам скажу, я теж одне время, коротше, ще в тих, ну, в прошлому году, як в мене не було ангара, і тягали ми пшеницю, все, коротше, на горбах. І в мене тоді прихватило ноги і спина. Помниш, Валя? Так, так, так. І я до неї походив, буквально я взяв сеанс на 10 днів. 10 днів походив, і після того я в неї наразі не появлявся, тому що нормально. Ну, а цей год уже ангар є, не так уже тягаємо. Ну, а взагалі, як пройдуть у мене мої всі забої, то я перед Новим годом до неї запишусь, походю ще 10 днів. Ну, типу, якщо б год пройшов, я вже спокійно витягнувся, вирівнявся, спина рівна, літаю, як бабочка. Коротше, влітаєш вже 24-й. Так, дійсно, якби дуже хороша тема для поправки здоров'я. Южна Корея, да. Дуже гарно, дуже люди, відгуків дуже багато, є багато результатів у людей, ви почули тільки що Стаса результат, і для стоп є спеціальні апарати, для спини, і для наших м'язів, тобто ми всіх вас запрошуємо. Да, дивіться, теж Валь, продиктуй свій номер, може людина, яка проконсультуватися так хоче. Номер 095-89-21-033.
У неї 0,33 последнє, а Віки, ви знаєте, саме ж м'ясо заказується ножі. 38, да, в них і номера одинакові. Ми двойнята, і у нас і номера одинакові. Це одна циферка разна. Так що, друзі, як і дивіться, не стісняйтесь. Хто надумає, я ж теж вам чіпухи не порекомендую. Я якби не то, що прийшли чужі люди, заплатили мені за рекламу. Це наші родичі, бачите. І я їх рекламірую безплатно, я нічого за це не беру. Вони прийшли в гості, кажуть, давай скажемо за кофе, давай скажемо за твої масажі, за кроваті, давай, і все, отак. Ні, ну ми ж тільки що каву пили вкусно. Ні, каву пили вкусно, кава дуже вкусна, так. Ну, і там уже ж багато хто із вас брав і бере далі закази. Просто, ну, знаєте як, є можливість сказати, щоб більше аудиторії узнали про це, або це, там, і в кожного свій бізнес, хто який веде. І ми це кажемо, а люди вже ж вибирають, кому що там удобні. Так що то так. І йдемо покажемо їм своїх жевжиків. Ну вони як, хто знає, що таке поросят, вони ж не то, що там прям з города. Боря, тікай, а то ще. Ось отак у нас тут. Бачите, як городські приїжджають, як в зоопарку дивляться. Гарненькі, гарненькі. Тут одні дівчата. Екзотичні свої. Екзотичні? Там у нас всі екзотичні. Ото абрикоса, бачу, на жопах коричнева. Там екзотичні. Чистесенькі, гарненькі. Ні, там діло в тому, що є екзотичні в другому сараї. Ну, вони чисто вдягнені, якби не поведеться туди. Я їм казав, слідуючий раз косинки вдівайте, сапоги. Чистити, да? Це барашки, не діти. Це фото там, давай. Запаха почти нема. Ось, бачите? Люди посторонні, запаха почти нема. Ну, є такий. Ну, є запах, обично ми як поросятами, так? Да? А щоб воні нема такого. Бо ти ж за те, що поли такі, воно туди ж пісить капить, а зверху жирова пленка і запаха нема. І чистенькі, що саме є. І чисті, так. Да. Це в них вже двіжуха за твою увагу, чи що? Чи... В них їда завжди є, що вони не головують. Вони так. Також люблять увагу, так. Це те саме, що, ну, звісно, вони ж сидять закриті, відкрили двері, як вікно, знаєш, їм цікаво, хто там, що там, яке копе, як які кроваті, вони ж чують. Хвости зрізаємо, Катя, їм хвости. Ножи там. Серйозно? Ось бачите, як приїжджають, як зоопарк. На екскурсії. Хвости ми купіруємо, щоб вони друг другу його не гризли, бо їх вже бачите на накопичення. І вони можуть друг другу кусати хвости. А ми з дитинства на другий день життя їм зрізаємо хвости, кастрируємо, робимо ці мінікаментозні теми і все. І поросятка. А тобі не жалко, бо там їх різали? Ні. А як жалко? А що, їх всю життя держати по 10 років? Не знаю, там один абрикосик, другий ромашка, і думаєш, а потім їх оце ж різати. Ні, ну а як? Для цього ж ми... Ні, та я так сильно не привикаю. Є у мене любимі ці мої там. Обізнянка, київлянка, нюрка, ну то мамки. Я це ж одна школа. Пошли ще одне діління. Це все один сарай, просто ото перві дівчата, це один виводок, а це одні хлопці, я сюди. Це ж новий сарай. Так, це новий сарай зробили. Маленькі. Які маленькі. Маленькі. Бачиш, як оце вони біють, хекають, раді, що ви... А тепло якось? Тепло дуже. Ага. У них 25 градусів, бачиш. І немає там ні... Печки не буржуйки, нічого. І сарай ми утеплили, і за цього воно школу не виходить. А то ж вода у них, вон, бачите? Такі терчачочки з стінки. А то вода, поїлки, вони п'ють воду. Це один мальчик, один дівчинка. Я мальчиків віддільно, щоб вони ж трошки краще ростуть. А дівчинок ми на продаж. Вирощуємо їх до 100 кг, і потім на мамок будучих продаємо. Це дівчатка, так? Да? Ні, це хлопчик. А, він такий маленький. А їсти їх разом? Нічого, вони в місті були. Я просто місто шкватав, садянив, щоб не таке. Ну ви на сім'ї не оставляєте собі? Собі, звісно. Тепер покажу вам здорових і мальчиків, і дівчинок. По возрастам, ну так, різниця 2-3 місяці. Оце вже дівчата. Оце дівчата на продажу.
Отак, друзі, і водимо по зоопарку, показуємо слоників, тигрів. Так, собака. Собака. Пошліть, ідіть сюди по бетону. Зараз покажу вже, яких ми вбираємо на м'ясо. На убой, виходить, так? Ну, так. Да. Тут теж, Валь, так само. Ого, необыкновенно. Незвичайно. Іди, покажи він. Диви, ого, які гарні. О, це взагалі на собаку похоже. Ну, що на собаку? Такий. Це тюлені. Тюлені? Ну, я їх називаю тюлені, так. Да. Ну, прикольно, що коричневий, такий чорноватий. Так реально, ну як собака така, знаєш, що це мощна. І це одна порода. Це Петрен Дюро. Диви, диви, сюди, ой. Ну, іде за тебе ти. Красиву дівчинку побачив. Оце я понамічав уже маркером, кого перших виводить. Ой. Чи крижить. Це вже на убой вони, так? Ну так, да, вже здоровенькі. Убирає. Та ми вже убрали сюди багато. Тут їх більше було. І теж дивися. А вес який у них? Вага. У них більше від 140 до 160. І не скоро ж. Ну вони м'ясні, тяжові, так. У них сало. Та навіть менше хмизинця. Ми вчора з Вікою, я відео знімав, поставили. Ну, таке. 5 кілограм на одній свині. Бачите, одне м'ясо, а м'ясо тяжело. Ні, Катя каже, тобі не жалко їх різати. А як їй м'ясо дала, тобі не жалко його їсти? Ні, ну м'ясо ні. Ні, ну я ж не думаю про свинку, там, коли їм м'ясо. Я просто їм м'ясо. Ну, а то ж ти її їсиш. А, ти будеш їсти, як ти вчора був. Ну, зараз тепер жалко, коли я на них оце дивлюсь, то мені тоді жалко. І от, Валь, тут теж воняє? Ні. О, от дивіться, посторонні люди приїхали. Ні. Ні, взагалі ні. Так, да. От вони ж запах зразу, я тут привик, там не чувствую. У них тепло, хорошо, скажи, сухо, комфорт, немає цього, пара, знаєш там. І чисто, вон, глянь, які поли. І ми ж не вбираємо тут. Оце ж поробили щеліві, і оце. Я чую, їм об'ясняв, вони сильно в тему не вникають, яке. Вони знають, ми держимо свиней, та й все. А як, що? А ось, ж... диви, як собака. Ну що, як собака? Це Нюркина дочка. Красиві, так? Да? Так, гарні. Красиві, глаза красиві. І у кожного разна. У них карі глаза. Разний. Ну так, да. Це от київлянки, от Нюрки і от Зімфіри. А, от Лінди. Це от трьох виводків. Їх тут було, ми запустили 26 штук чи 27. 27. А зараз осталось 17. Угу. Кого продали на мамок, кого порізали. Ну, це ж нам треба всіх до кого нового. Кого з'їли. Да. Кого з'їли. Так, що ото так. Ой, ні, ну, прикольно. Ой. Боря. Ззаді там. Підкрався. Підкрався. Це Боря, його теж. А він там любить. Уже немає нікого. Ні, там, ну давайте я вам покажу. Тут ми як заминаємо. Стас, кажи. Та він просто лежить. Боря, іди. Ой, ти хороший, Борисько. Він просто, ви думаєте, він же бачив, ви ходите. Боря, ну свої. Так. Да. А це нас, як от мамок забираємо маленьких, сюди. Як родилка. Після родове. Дітський сад. Потім ми тут чуть-чуть їх вирощуємо, буквально місяць, і вон відкриваємо ті дверки, і вони переходять туди. Ага. От в цьому сараї, як тут є свині, тут воняє. А там, де щільовий пол, а тут, да, тут воняє. А там, де щільовий пол, там нема запаху. Тому ми тут держимо дуже мало і зразу їх туди, щоб самим... Автоматизована система. Автоматизована система. Ну а що, все правильно, все ну, мудрості зроблено. Да. І в нас же немає ні робочих, нічого, ми самі робимо. Да. Ну, скоротили собі труд. Праці. Да. Так що, друзі, то так. Вони зараз будуть їхати, ну а я вам ще щось потім порозказую, як вони уїдуть, дознімаю. Дивіться, кому треба, дзвоніть, не стісняйтесь, наші місні, в кого болять ноги, спини, сустави, дзвоніть до Валі, вона вас проконсультує, що у вас, розкажете їй все, що у вас. І вона дуже грамотна людина, іменно по організму людини. Я по організму свині. А Катя, кофе, мофи, всі такі діла. Так що дзвоніть, не стісняйте, всі ми обичні люди, такі як і ви. Не бійтесь, не де нічого. Ну, коротше, я їх тоді проводжу,
А з вами підемо далі. Все. Так, друзяки, гостей провели і показую вам на другий день, що ми зробили. Ми ж займаємося з дядцями мастерською. Ось дивіться, тут перше, що ми зробили. Вирізали в самому вагоні квадрат, ну, щоб ніде нічого, димаря, нічого не пострадало. Це все заложили кирпичом. Ну, там, понятно, розпорки позабивали, все, щоб ніде нічого. Робимо утеплення в мастерській. Ідіть далі. Що ми тут? Поставили, обложили кирпичом, як я казав, щоб ніде нічого, от буржуйки не є. Так само ж тут замазали, так само все зробили. І установили саму буржуйку. Оцю буржуйку дядь Саня мені в прошлом году робив. Я її хотів використовувати на бойню, хотів зробити теплу бойню і в бойні її використовувати, ну і воду кипятить. Вона була круга, а це ми вже сюди перенесли, як тут устроєно. Тут ось дверки, тут ось колісники, а це віддільно додавлено піддувальце. Горить дуже хорошо, аж гудить. Отак. І ми вирішили зробити для каструлі, якщо нам треба, ось ставимо каструлю зверху, і каструля закипає здорово. Ну, якщо, допустим, убираємо порося, треба кипяток. О, дядь Саня вже несе каструлю. Во. Це, якщо, допустим, сьогодні утром ріжемо кабасика, я воду поставив, закипятив, ну, щоб помити там те все, щоб була гаряча вода. І також, щоб тепла була, помити руки те все. Анатолійович, твій виход. Отак. Все, да. Кришки на це все є. Ну, отак. А якщо вдруг не треба нам, забирайся. Каструлі. То ми вирішили просто, отут кришка із товстого металу. У мене тут стоятиме чайничок грітиметься, чи там маленька каструлька в рукомийник, налити теплої води, руки помити. Ну, після роботи там жінка позвала на обід. Стас, іди їсти, я сало нарізав, а я помив руки, іду їсти. І отак ось, коротше, оце вже все. Все вже доварили, все. Все вже воно висохло, ми вже топили два рази, ну, щоб воно ж тут все повисохало, бо кирпич сируватий був, тут сируватий було. Робить просто сказка, ну, і тут треба, єдине, що чуть-чуть його топити, ну, не так побагато підкидувати, щоб не дуже жарко тут було. Так же ми з Дясані, не знаю, я показував чи ні, зробили слісарний стол. Ось отакого типу. Це такий самий метал, як ми тачку варили. І у мене ще є. А, це, по-моєму, трошки товще. То був 1,8, а це, мабуть, 2, ну, мінімум двойка. І, коротше, так ми зробили. І з уголка, той, що я купляв рамки по 100 гривень рамка. І оце ж рамки порізали, зробили стіл. Я кажу, дядь Сані, давай тут, типа, хотіли спочатку ОСБ застелити, а потім арматура ж оставалася із сарая. Що я брав на перегородки, на двері, і ми зробили так, щоб сюди вложити деталі всякі. Ну, допустим, там от я займаюся топорами, чорнові топори там положить, чи якийсь метал, чи якісь здорові ключі, щоб тут було і утяжеляло сам стол. Ну, і так же ж зробив з двох сторон. Вуха виходять, а тут, якщо мені тиски треба прикрутити, чи що, отак. Ну, такий столик хороший, дебелий. Ну, а взагалі ми плануємо як? Отсюда ось, мабуть, від вікна, отсюда, сантиметрів 60 шириною, і на всю длину зробити стілаж. Сюди, ось, аж по цю стінку. А потім зробити під стілажом ще на всю длину полку. Ну, щоб туди інструмент зложити, там ключі, там якісь круги, я там знаю, ну все підряд. Тож сварку змотати, болгарку туди в полочку, правильно, щоб воно не... А столик вирішили ставити сюди. Може, до вікна. Ну, так. Оце, коротше, осталося по мастерській зробити стілаж, полочки ці всі, ну і тут аж якісь полочки.
Тут, я думаю, у мене вверху буде вітрина моїх, ну, що я роблю. Тут будуть всякі ексклюзиви мої, що я роблю. Ну, а так вам показую, і ви вже будете бачити, що, що я роблю, що в мене є. Ну, коротше так. Так же ці двоє дверей, що ми купляли беушних, ми нікуди не використовували. Чисто їх, так вони і залишилися, я поміняю сюди, поставлю теплу двері. А ці двері, бачите, оці двері, ну, це я робив для зерна, вони, ну, просто шальовка і ДВПшка, вони слабенькі. Ну, як і холодні, і все, це я так робив, щоб тут мішки закрити. А я їх зніму і ті поміряю, якраз підходять сюди. Поставлю потім внутрішній замок, і все. Ну, і так же треба проводити світ. Тут то є одна розеточка. Отут всю життя, скільки займався мій тестюха свинками, у нього тут була пшениця, крупорушечка маленька на бочці стояла, і він тут все время дробив. Воно стояло на дісках газоновських, і такий покошений був, і оце ж ми його опустили, все під нього вирівняли, залили бетоном, ну і оце ж в мене була, оставалася совдеповська плітка, і її кинули, щоб не валялась. А дід Саня, де тут погано лежало, ми її, коротше, повитягували і просто зробили стяжку. Теж дуже хорошо. Так же сюди поставимо пеньок, поставимо наковальню, буде горн чи горну. Ну, коротше, щось отаке будемо тут потихеньку хімічити. Тут, звісно, як на дворі холодрига, морози будуть. Чуть-чуть розтопив тут Ташкент, у футболки можна робити. Повісив якесь радіо, хай бренькотить. І так чим займатися, не спіша потихеньку. Коротше, отакі дід Саня робить буржуйки. Так же дід Саня робить мангали. Бо я все время всіх рекламую, а дід Саню рідко за нього кажу. Дід Саня робить мангали, любі. У мене ж, ви бачили, хто бачив мангал, кораблик. Ми тоді робили на катерах в те время. І під катера ангар строїли. І дід Саня мені зробив, типу, катера мангал. Я показував давно вже. Ну, може, нові, не знаю. А взагалі дід Саня робить буржуйки і мангал. В яку ціну в тебе мангал, Саня? Зараз не можу сказати. Смотря в зависимості від моделі, будемо так казати. Яка модель, так? Да? Ну, так. Да. Ну, ну, в районі 6 тисяч. В районі 6 тисяч, так. Да. Ну, вам треба, що ви хочете, як, і він вам зробить. Тобто, барбекю з кришкою. Той дорожче. Если, допустим, без крышки, просто мангал, ну, как кованое изделие, подковку, то дешевле. То есть там в зависимости от модели мангала. Ну и буржуйки робят, и маленькие буржуйки, и с балонів буржуйки, ну кусок, ну все, всего он робит. Просто кому надо, напишите в комментариях, Стас, дай номер дяди Сані, я дам. Дядя Саня може зробити мангальчик чи буржуйку і відправить вам новий почтою. Якби з моїми підсказками, з моїм советом, як це все зробити. Ну просто, щоб він вам зайнявся, лучше йому предоплату скинути, щоб він не переживав. Бо теж це я хорошо знаю, і ви мене хорошо знаєте, і там по пошті я роблю дід Саня, цього всіх моментів не знаю. Так що хто конкретно надумає якусь буржуйку, з дід Саню обословили, договорилися, предоплату скинули там мені на карту, я дід Саню віддам, і він буде робити, і потім вам відправимо новий почту. Я скажу, як це зробити, що і тут. І він так зробить, так? Да? Ну, а я можу предоплату метал купити вам, бо теж зараз кусок труби якоїсь товстостіни, вона стоїть сумасшедших денег. Так що ото так. Ото так, друзі, багато событий у нас произошло. Ну, я не буду казати, це лично наше, якби, і сімейне, і родственне, то вже таке. Ну, хто з родичів дивиться, ті знають, а хто, ви ж в основному чужі родичі, то мало, то ви не знаєте. Коротше, отак. А це ж я сьогодні пішов до тестя, через дорогу живе тесть, зробив йому вилочку, у нього там, коротше, порвалась проводка, вилочку поміняв йому. А ми завжди кип'ятили в оцій каструлі, як порося ріжемо, в ній кип'ятили, ставили на буржуйку на двор і кип'ятили, і зразу рядом вода гаряча, миємо там. А це ж я сьогодні пішов, він каже, на тобі, Стас, отаку каструлю, і дав мені отаку алюмінієву каструлю. Ну вона ж взагалі на вес золота. І знайшли з ним кришку, теж алюмінієва хороша, але кришка, зарезюка така, бачите, не підходить сюди. Ну вона підходить ось сюди якраз, де Анатолійович. Опа, сюди підходить, а туди
Я знайшов із старої виварки, виварка прогнила, а кришка залишилася. Теж валялася. Вона сюди якби підходить, ну, бачите як? Треба прицелюватися, щоб її положити. Я думаю, може на наковальню ці бортики вирівнять, типу, як дасть? Чи воно не дасть нічого? Ну, обстукать край, щоб подлинний. І вже сантиметр додається. Или ограничители прикрутить. А, ты имеешь в виду так маленькие, такие типа как? Или прихватить сваркой, да? Да, сваркой дело в том, дело в том, что это эмалью покрыто, а вот где-то там трескать и вытить. А, ну да. Или на заклепках поставить ограничитель. Или прикрутить на самолезы шинку. Так, что-то так, друзья. Ну, по детсане я сказал, по родичам своим сказал, по Кате и Вале. И... Кому треба, позвоните, кофе закажете у Каті. Кому спина болить, ноги, сустави, викручує круте, дзвоніть Валі, вона вам розкаже, що у вас за проблема. Вона може сказати, ви там, допустимо, болить права рука, праве плече. Значить, у вас закусило в лівої ноги якийсь сустав. Вона вам це все розкаже. Вона це все знає от А, і, от А до Я. Як Рустам каже, от А до Є, ну він то путає. Ви там теж не придирайтесь, вони ж то якби азербайджанці, теж там якусь букву перепутають, нічого страшного. І так на нашому вон базікають, мама не горюй. Ну а по буржуйкам, по мангалам, по маленьким буржуйчкам, до дідсані. Я дав номер, самі договарюйтесь, він вам все розкаже, що примірно, що хочете, там сфотографіруйте чи фотку якусь пришлете на вайбер. Дідсані вам щось таке зробить. Дідсаня мені зробив поросят для отйома. Уже, я думаю, ви бачили, там, що відкривається верх піддувальце, все. Тоже вже скільки років? Годів 4, мабуть, там, да? Більше, мабуть. Ну так, да, теж, не нарадуємося. Так що дідсаня мені кучу мангалів переварив, всякого цього. Оце ж отак приходить і щось з ним хімічим. А це ж вже закінчив вже, так? Да? Зараз підемо обідати. Зараз вже пів перву. Що в нас на обід? А ой, на обід у нас рисова каша з м'ясом. Вчора Віка вечором варила, я вспомнив. Ну і сало підріжу трошки, дідсаня так. Дідсаня любить не свіже, він любить таке залежане. Ну і є трошки копченого. Будеш копченим? Так. Ну, так. Та поп'ємо молока нам возять, молоко з Муравлінки. Тоже. Та отак і все. І потім опять вийдемо, щось будемо робити. Так що вам спасибо за внимання, всього вам найкращого, всім пока!